Традиційно до свята української мови та писемності 9 листопада в Україні проводиться радіодиктант національної єдності. Таку акцію проводять уже 20 років поспіль. Так, щороку усі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та з'ясувати, чи добре знають українську мову. Черговий раз писала диктант і журналістка телекомпанії «Умань» Олександра Погребняк. Вона поділилася своїми враженнями та розповіла, що було найскладнішим під час написання, що це дає. Є та настільки це потрібно. Я взагалі вдруге пишу диктант. Вирішила цього року взяти участь у написанні, так як він ювілейний. Досить складний був текст, читалося зрозуміло, ну, для філолога, але все-таки, коли людина пише вперше, то, мабуть, складно було б писати. І я думаю, що я, напевно, зробила помилки. Побачимо. Планую відправити його на перевірку до фахівців. Цьогоріч текст для радіодиктанту Національної єдності написав письменник та видавець Іван Малкович. Читала акторка Рима Зюбіна. Витісніть традиційну книжку. Перше речення записуємо з абзацу. Досить багато слів було, які зараз вже в новому правописі, паралельні форми, тобто використання. Ну, так більш-менш написала, думаю, справилася. Звичайно, це важливо проведення таких диктантів, тому що він єднає, зрозуміло, його пишуть одночасно будь-хто пише, і фахівці, і нефахівці, які до української мови навіть не мають ніякого відношення, але хочуть її вивчити, намагаються і прагнуть. Тим більше, що новий правопис вже входить у дію, треба його всім вивчати, треба доєднуватись, тим більше сьогодні день української мови. І що дає? Дає багато. Ти себе перевіряєш, ще раз перевіряю, наскільки я володію своєю роботою, своїми знаннями, ще раз впевнитись. Готові роботи для перевірки надсилатимуться у кілька способів. Текст диктанту буде оприлюднено на сайті Українського радіо 11 листопада об 11 годині.